корупційна схема в ДСНС, земельні пристрасті на Компанійщині та навчальний рік в умовах війни на Кіровоградщині. Якими були події цього тижня, розкажемо у студії телеканалу «Вітер». Вітаю! СБУ викрила масштабну корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій, яка діяла у низці областей України, зокрема й на Кіровоградщині. Фігуранта розслідування з Кропивницького вже відсторонили від роботи. За даними правоохоронців, посадовці ДСНС налагодили систему отримання хабарів від власників великих торговельних центрів та АЗС за надання дозволів на ведення підприємницької діяльності. Таким чином, щомісячні прибутки зловмисників становили понад 10 мільйонів гривень. З тих пор, поки нам в Кіровограді приїхав центр, ми теж працюємо з центральним офісом, тому що київляни курірували. Ага. Так курили його ми. От. Я прихожу туди, пишу предписання і вручаю в центральний офіс директору. І потім з'являється поток. Ідентифікація, декларація, пласт, там, ідентифікація старого. Ти мені скажи, що тобі треба, да і все. І закруглимо цей вопрос, я все прекрасно розумію. Та що, вона там п'ятерочку на пятерочка, я думаю, это нормально будет. Давай посмотрим. Хорошо, я понял тебя. Посмотрим, я сейчас все подниму, все записи. Ага. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій. Зокрема, під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. У селі Лозуватка на Компанійщині розгорівся конфлікт між частиною місцевих жителів та депутатами. Все через молоді дуби, які вирізали неподалік села. Мешканці вважають, таким чином депутати планують привласнити землю, на якій росли дерева. Обранці ж відкидають звинувачення, бо ділянки вже знаходяться у приватній власності. І говорять, що таким чином селяни хочуть посприяти призначенню нового старости в громаді. У непростій ситуації розбиралася Марія Тарасенко. На посовищах поблизу Лозуватки викорчували молоді червоні дуби та поділили земельні ділянки. Місцеві вважають, це справа рук місцевих депутатів, які вирішили привласнити землю. Найшлися хазяйни, курчують. А якщо ліс, рішили вони вже убрати цей ліс, чого не дати своїм людям? Шукають підставних осіб, хто по інтернету шукають. І їм платять гроші і забирають цю землю. А хіба нашим людям не треба дати той гектар чи півтора? У листі від Компанійської селищної ради на звернення жінки відповіли. Ділянки перебувають в оренді та приватній власності, а дуби – результат самозаліснення. Проте селяни з цим не згодні. На знімку карт показують висаджені рівні рядки дерев. Тут, бачите, написали, що самозаліснення. Як може бути самозаліснення отакого пройти? Та все ж документів на насадження немає. Це підтверджує екс-голова сільради Лозуватки. Я ставав робити сільським головою у 2006 році. То той ліс вже був, такий якось окаційно. Ну, метрів 4-5. На сьогоднішній день його продають, такий він десь. Ну, дуб. Дуб дуже довго росте. Червоний. Да. Ну, оце така ситуація на сьогоднішній день. І садила його лісомеліорація, я проробив 15 год. Ну, не зробили на нього документи. Ну, робили в останній рік, в основному, лісничество на всій території робили в останній рік. Ну, не спіло. Ну, посадки всі теж без документів. Втім, голова Компанійської ради Олександр Маслюков впевнений, зрізані дуби – це лише привід, який використовують селяни, щоб переобрати селищного старосту. Я вам скажу ситуацію в двох словах. Це колишній сільський голова, якого не обрали старости, мабуть, і вибора. Це всі його справи. Тому вони, ці люди, що вони на них це все заявляють і пишуть. Цим звинуваченням дивується і депутат сільради Ігор Демеденко. Каже, до знищення дерев жодного відношення немає. Стала відома, коли зателефонували з працівники міліції, що на мене надійшла скарга, що я випилюю дерева із Степановим і біля річки Інгул і продаю їх. Це все, що я знаю. Я почав виясняти, я знаю, від кого це все йде. Це бувший сільський голова, який хоче вернутися
назад на своє місце. Наскільки я знаю, там було і ліс, і меліорація була, і екологія приїжджала, і в міліцію, і в ОТГ там вони зверталися. Всі були, всі там. Для цього є органи, які повинні цим займатися. Відкидає звинувачення й інший фігурант скарги селян – місцевий фермер Анатолій Степанов. Каже, під час війни таким маніпуляціям та наклепам не час. На сьогоднішній день я вважаю, що коли йде у нас у країні така обстановка, просто запитати їм, дати кожному питання, що він зробив на сьогоднішній теперішній час для села. Вони зараз нічого не скажуть. Дерева у нас у Лозоватці рубає їх і багато, і можна сказати, що може і кожний. Тому що кожний другий раз, коли йдеш, бачиш, везе він то велосипедиком, то й везе конячкою, то й везе машина з прицепкою. Але, як той казав, у мене там сухостолі. На це ніхто ніколи не, як той казав, що внімання не обращав. Натомість селяни кажуть, єдине, чого хочуть, не дати знищити насадження та розкрасти земельні ділянки. Хочемо домогтися справедливості. Якщо воєнний стан, значить воєнний стан для всіх. А і хай заліснять його назад, хай вернуть цей ліс на місто. Вони зробили шкоду землі. Це наші легені. Там випалюють руські, а тут своїх уже руських роблять. А які дощі зараз йдуть, все піднімається небо, нам це дерево хоч дихнуть дає. Якщо дерева продовжать випилювати й далі, селяни планують і надалі звертатися до правоохоронних органів та екозахисних організацій. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Буржуйки для захисників вже почали виготовляти волонтери у Кропивницькому. Просять небайдужих приносити до кропхабу використані газові балони, автомобільні диски та листи металу. Студенти училищ та місцеві підприємці виготовлятимуть з них груби, біля яких військові зможуть зігрітися, висушити речі та приготувати їжу. Таких буржуйок планують виготовити принаймні сотню. Матеріали від небайдужих збирають у просторі кропхаб. Підопічних у нас дуже багато різних. Це в першу чергу підрозділи, бригади, батальйони, які формувалися тут у нас і зараз на сході, на півдні. Крім того, це ті підрозділи, де куди мобілізовували наших хлопців. Попри війну, навчальний рік в Україні розпочався традиційно 1 вересня. Цього року навчання у школах відбувається у трьох форматах – очно, дистанційно чи за змішаною формою. Тож традиційні лінійки проводили далеко не в усіх школах Кіровоградщини. На відміну від закладів професійної освіти, де урочистості все ж відбулись. Наші журналісти бачили, як провели 1 вересня у Донецькому університеті внутрішніх справ, який через війну переїхав до Кропивницького. А також у Олександрійському фаховому коледжі культури та мистецтв. З шикування на плацу розпочався ранок 1 вересня для новоприбулих курсантів Донецького університету внутрішніх справ у Кропивницькому. Першокурсників одразу ділять на взводи. Сьогодні у них вже відбулося перше шикування. Ми їх розставили по взводах, по ранжиру, по зросту, щоб у взводах вони були, як завжди, курсанти першого факультету і університету взагалі, найкращі, найкрасивіші. На пласу викладачі одразу ж звертають увагу на зовнішній вигляд курсантів та їх зачіски. У хлопців вона має бути дуже акуратна, ну, тобто поліцейський має бути окантований. Ну, тобто затилочок має бути напівоголений. А дівчата прибирають волосся у акуратну гульку. Ми їм все це доводили, як це буде у них під кепкою. Ну, десь отак. Але ж у них буде ще краще. Хто порушує цю вимогу, одразу відправляють на стрижку до курсанта 4-го курсу Сергія. Коротко. Це зачасту 3 або 9 мм та максимально коротко донизу, щоб було гарне акантування рівне. Всі інші курсанти після шикування вперше заходять до своєї казарми. Тут вони житимуть весь наступний навчальний рік. У хлопців та дівчат окремі кімнати. Вирішила навчатись в поліції, це моя дитяча мрія. Я хвилююсь, звичайно, як і всі першокурсники. Ну, наразі мені дуже подобається. Умови дуже подобаються. Влаштовують умови проживання і хлопців. У кожного є ліжко та тумба. Ну, удобно. Я був в общагі, там було не дуже комфортно. Ну, а тут, в принципі, комфортніше. Далі на курсантів чекає медогляд, а після вони приміряють свою першу поліцейську форму. Цьогоріч університет прийняв 425 курсантів, 125 у Кривому Розі та 300 у Кропивницькому.
Перший факультет – це 75 курсантів, з них 30 дівчат, які будуть навчатися на факультеті номер 1 з підготовки фахівців для органів досудового розслідування. Факультет номер 2 – це для 100 курсантів, з них 40 дівчат, які будуть навчатися на факультеті з підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності. І факультет номер 3 – 125 курсантів, з них 61 дівчина, які будуть навчатися з підготовки фахівців для підрозділів саме кримінальної поліції, тобто оперуповноважені. Попереду у майбутніх поліцейських складання присяги. Її традиційно влаштовують у жовтні – у День захисників та захисниць України. Слава Україні! А це вже подвір'я Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв. Студентську родину цьогоріч тут поповнили 65 майбутніх бібліотекарів, художників, музикантів, режисерів і артистів. Я завжди хотіла пойти по актерському майстерству. Я з дитинства цим увлекалась. Так що я вибрала іменно це заведення. Студентів із початком нового навчального року вітає керівництво закладу, представники обласної військової адміністрації та обласної ради. Той фронт, який ми тримаємо сьогодні, саме культурний фронт, він справді дуже міцний. І це завдяки викладачам і працівникам, які в тому числі працюють і в цьому гарному коледжі. Я хочу побажати вам всім, звичайно, гарних оцінок, звичайно, нових друзів, звичайно, нових креативних ідей. Нехай реалізація цих ідей перевершить ваші сподівання. Що ж побажати? Побажати вам, шановні студенти, оволодівати професією якісно, подякувати педагогічному колективу за роботу з майбутнім України і загальне побажання перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Новобранцям вручають перший студентський документ – студентський квиток. А для всіх учасників освітнього процесу лунає перший дзвоник. Навчатимуться у коледжі офлайн, в аудиторіях і майстернях. Цього вимагає специфіка закладу. Неможливо навчити грати на музичний інструмент, якщо не показати, на яку кнопку натиснути. На баяні чи на саксофоні. Неможливо станцювати дистанційно в танцювальному колективі, або заспівати дистанційно в хорі, чи зіграти дистанційно в оркестрі. Тому ми намагаємося все-таки, щоб створити умови для очного навчання, тому що від цього буде залежати загальний результат. А загальний результат – це майстерність нашої студентів до професіоналізму. У коледжі подбали про те, щоб освітній процес був безпечним. Матеріальна база дозволяє сьогодні не тільки забезпечити учбовий процес, а і створити безпечні умови навчання. Ми маємо і укриття, і всі засоби захисту, і оповіщення. Ну, все, що сьогодні відповідає вимогам. Крім студентів, в Олександрії навчальний рік розпочався для 9 тисяч учнів, із яких понад 400 дітей із внутрішньо переміщених сімей. Євгенія Ніколаєва, Марія Тарасенко, Анастасія Гугленко, Сергій Баранюк. Телевізійні новини CBN. Початок навчального року відзначили студенти Центрального українського педагогічного університету. На честь Дня знань влаштували концерт у Дендропарку у Кропивницькому. Під час заходу ознайомили присутніх з діяльністю вишу. Детальніше у сюжеті. Концерт на сцені Дендропарку організували студенти та випускники Центрально-Українського педагогічного університету. Творчі номери показали хореографічні колективи, вокалісти та навіть спортсмени вишу. З діяльністю факультетів вишу ознайомлювали на тематичних локаціях. Зокрема, студенти факультету математики, природничих наук та технологій демонстрували роботів, які сконструювали під час практичних занять. Це робот кусака. Його основна функція – кусати всіх. Зараз я вам покажу. Він може керуватися за допомогою цього боку. Тут використовуються деталі Лего, перш за все. Ми використовували два набори Лего, тому що якщо б ми використовували один, нас би просто не вистачило певних деталей.
Тут є цікавий механізм, тобто шестерні, які дуже сильно до себе приєднані, і вони прокручуються, коли ми використовуємо контролер. Для цього потрібно знати елементарні навички скретчу мати, які навчаються в школі саме 10-11 класи, створити механізми, запрограмовувати робота з допомогою програматора. Потім під'єднуємо до комп'ютера і це створюємо, закачуємо туди програму, і він тоді їздить. Під час заходу відвідувачі могли побачити, як проходить практичне заняття у студентів-художників. Окрім нових викликів, пов'язаних з війною, педагогічний університет має й позитивні зміни, каже ректор Євген Соболь. Університет війшов в топ-10 кращих педагогічних університетів. Війшов в топ-100 університетів по кількості поданих заяв. Тобто це вперше фактично в нашому регіоні. Навчання у закладі організовано з усіма вимогами безпеки. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Понад 800 видів та сортів плодових рослин у себе вдома вирощує родина Луньових у Кропивницькому. Тут є і екзотичні фрукти, і численні сорти звичних яблук та груш. З вирощеного родина виготовляє ласощі. В гостях у незвичних садівників побувала наша Анна Гончаренко. Кизил, зізіфус, гумі, актинідія, різноманітні сорти груш, малини та яблук. Свою садибу Олександр та Світлана Луньові називають колекцією. Зібрав її господар. Нині він захищає країну на фронті, тож господарство в один гектар землі тепер доглядає жінка разом з молодшою донькою. У нього була єдина мрія, одна з великих мрій. Він хотів дуже сильно, щоб у нього була власна черешня і щоб у нього була власна полуниця. Ми приїхали сюди 31 грудня 1999 року. То, знаєте, така повір'я, що в високосний год не можна заїжджати, і ми приїхали в останній день перед високосного року. На цій ділянці, де ми знаходимося, тут був великий-великий загальний смітник. Для поливу саду викопали невеличку копанку, втім вода піднялася, тож тепер у родини Луньових є власний ставок. Там живе все, що має жити в ставку. Там є жаби, там є риби, там є лин, там є багато карасиків, там є декоративні карасики, рибки кої, там є у нас раки і у нас тут живуть вужики. Тобто повна харчовий ланцюжок. На те, аби виростити екзотичні дерева в себе на подвір'ї, у Луньових пішло кілька років, багато зусиль та заощаджень. Зокрема, на перший саджанець хурми родина витратила місячну зарплатню. Це хурма. В принципі, це рослина, з якою Саша домовлявся більше 10 років, для того, щоб вона почала у нас плодити. Садиба багата на яблука. Їх у колекції найбільше – понад 250 сортів. Нетипова ситуація. Яблуня зацвіла серед літа, наприкінці літа. Що це значить? Вона пережила якийсь стрес. Можливо, вона теж відчуває, що у нас в країні лихо. Так буває. Я хочу вас показати, це яблуня, це цирцея. Цирцея взагалі це богиня чаклунства. Цьогоріч родина Луньових має великий врожай актинідії. Актинідія – це найближчий родич ківі. Це можна їсти? Так, да, це можна їсти. Це дуже смачно. Реально ківі? Так. Але те ківі, яке до нас привозять, його зривають зеленим, і ми звикли, що воно має дуже кислий смак. А це солодке. Це солодке, та сама структура. З фруктів та ягід, які вирощує у себе на подвір'ї Світлана Луньова, виготовляє різноманітні смаколики, зокрема пастилу та зефір. Вона без цукру, без стабілізаторів, без забарників. Ми звикли до них, що це цукати. Але, як з'ясувалося, є дуже стародавня історія про київське сухе варення. Світлана Луньова каже, її садиба – це справа життя, на яку витрачає увесь вільний час. Нині родина запрошує охочих на інтерактивні екскурсії до свого саду. Ми обробляємо дуже помірно наші дерева, таким чином, що я можу взяти будь-який плод, витерти опузо і дати своїй дитині, і я за те не переживаю. От, і так, як я готую для своїх дітей, я можу поділитися з вашими дітьми. Колекція родини Луньових є найбільшою в Україні. Про неї Світлана разом з чоловіком розповідають у своїх блогах в соцмережах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.
На цьому ми завершимо підсумки тижня. Тим часом команда CBN працює нон-стоп, щоб ви залишались у курсі головних новин області. Тож слідкуйте за подіями на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі наступного тижня.